Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому на службу 102 надійшло 73 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 45 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 12 дітей. З них 6 хлопчиків та 6 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 950 грамів, найменша – 1 кілограм 760 грам. Водогін за програмою «Питна вода» вартістю 1 200 000 гривень збудували у Солобковецькій об'єднаній територіальній громаді Ярмолинецького району. Сергій Боднар, заступник сільського голови, повідомляє, на околиці села пробурлили свердловину і проклали водогін до 3 сіл – власне Солобківці, Глушківці та Стріхівці. Глибина свердловини 148 метрів. Були свої нюанси під час будівництва, бо вода була на глибині 90 метрів непридатна для споживання. Зараз вода придатна, робили лабораторні аналізи, вона пройшла всі по параметрах. До цієї свердловини буде підключено 5 кілометрів водогону. На даний момент водогін вже протягнутий по селі. Сергій Боднар каже, роботи з будівництва водогону тривали 2 роки. Зараз з дня на день очікують дозволу на експлуатацію водогону, протяжність якого близько 27 кілометрів. Підведення води до приватних садиб коштуватиме жителям громади приблизно 4 тисячі гривень. Щоб здешевити вартість, усі роботи виконуватиме місцева бригада з комунального підприємства. Хочемо організувати свою бригаду на базі комунального підприємства «Побутсервіс» для підключення мешканців села до даного водогону, щоб було цивілізовано, бо, знаєте, як один так підключить, другий так, а так воно має бути відповідати якимось параметрам, якомусь ГОСТу, будемо говорити. Спеціаліст має робити якийсь, який віддає відповідальність, бо потім воно на обслуговуванні в комунальному підприємстві дасть свердловина і цей водогін, і будуть вже ці питання, опять же, до керівника цього підприємства. Обов'язково встановлення всіх лічильників, обов'язково. І по лічильнику будуть люди платити. За словами Сергія Боднара, водогін почали будувати за колективним зверненням жителів громад, у криницях яких упродовж останніх років не було води. Сьогодні з 9 години ранку до 16 буде призупинено водопостачання у мікрорайоні Дальні Гречани на ділянці від вулиці Західноокружної до вулиці Волочиської. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, обмеження водопостачання пов'язано із плановими ремонтними роботами. 29 та 30 червня у парку «Молодіжний» відбудеться фестиваль «Майфест». Під час фесту функціонуватиме 2 сцени та 13 локацій, розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Головні хедлайнери – поп, лаут, рок, детач, хіп-хоп, хас, літературний Марк Лівін та стендап-хедлайнер Лєра Мандзюк. Молодіжний фестиваль «Майфест» відбудеться 29-30 червня у парку «Молодіжному» на березі Південного Бугу. Функціонуватиме 2 сцени – головна та мала сцена. На головній сцені у нас виступатимуть повноцінно музичні гурти, також рок, поп та хіп-хоп-хедлайнери. Поп-хедлайнер – це лаут, хіп-хоп-хедлайнер – хас та рок-хедлайнер – це детач. На малій сцені у нас функціонуватиме література, акустика та стендап. Відповідно, літературний хедлайнер Марк Лівін та стендап-хедлайнер Лєра Мандзюк. Також функціонуватиме 13 локацій за різним концептуальним спрямуванням. І також готуємо безліч фестивальних родзинок, як от флешмоб з фарбами Холлі, мокрі війни, фаєр-шоу, вуличний кінотеатр також є принципово новим нововведенням. Ось фільм відбуватиметься о 23-й годині. І також плануємо ще багато цікавих речей. Усе у нас анонсоване на наших сторінках у Інстаграмі та Фейсбуці, на сторінках MyFest. Тому можете долучатись, слідкувати і долучатись на фестиваль, приходити.
Ще однією родзинкою фестивалю буде стріт-арт «Тролейбус», каже заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. На арт-об'єкті зображені логотипи найбільших фестивалів Хмельницького. Зараз на екрані ви бачите, як виглядає арт-тролейбус. Організатори планують залишити його на все літо і використовувати як мистецьку локацію. Але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анна Левшун. Плануємо залишати на усе літо, він стоятиме на майданчику біля Малібу, однак ще подивимось, яке буде ставлення від відвідувачів фестивалю, тому що може бути різне, сподіваємось досить таки на толерантне, поважне ставлення, адже це планується арт-об'єкт, тому якщо дійсно все буде добре, він стоятиме там все літо і функціонуватиме як фотозона. Наразі це всі новини на цю хвилину, дивіться більше у наступних інформаційних випусках. Побачимось.